Ну що? А ти знаєш, вона микається. Ну... Марусь, дивай. Зайшло сонце за ріку гониця, за зелений сад салоються, мілоються. Ой, то є Мурат. І що? Дружну камеру. Воно ж усьо було звісно. Взяла пайня за рушу гонику, зелений сад повела, і звала-звала пастеняко. Воно ж видно буде. Шиво мілка зажурилась, гори будеш моя, єсть у мене бочка пива, дорогая вина. Ой, виключи. Та ну, почала пісню.